сполученням міна, номер 5, сполученням пиць. Закінчується посадка на фірмовий поїзд «Манків» і зайняти свої Видно? Иди до Ины, ходи в Ины по правой шапке. Иди, быстро, дань. Давай, шапку. Ищи шапку. Ти у фокус не його.
Мужчина говорит, а мы поставили не этому, твоему дали. Помогаем раненым в госпиталь. Кто сколько может? Пропоную долити в келих, я тебе не пропагую ходити в кедах, та допоки будуть вилити срібла. Хоч комусь ходити в кедах потрібно, я собі не пробачаю такого кроку, я тобі не обіцяю легкого року. І допоки небо держать тополі, я тобі бажаю легкої долі важкого року. Доки срібні з ладами в згоді, доки зорі до ранку вільні, я тобі це точно стану в пригоді у смузі світла, смузі світла. З тих країв, де не озвучують ноти, з тих людей, хто не засвічує брівки, я тобі це точно стану в пригоді у смузі світла, смузі світла.
каски. У вас не такий темний, а у вас світлий. Йдемо. Доки срібні з ладами в згоді, доки зорі до ранку вільні, я тобі це точно стану в пригоді у смузі світла, смузі світла. З тих країв, де не озвучують ноти, з тих людей, хто не засвічує плівки, я тобі це точно стану в пригоді у смузі світла, смузі світла. Пропагую ходити світом, та допоки будуть вилити срібла. Хоч комусь ходити світом потрібно, світу потрібно.